На обласній станції переливання крові сьогодні відсвяткували Хеллоуін. Волонтери проекту Donor.ua влаштували акцію «У кривавий вівторок нам потрібна твоя кров». Мета – привернути увагу молоді до донорства. Мы организовали эту акцию для того, чтобы обратить внимание людей о том, что можно сдавать кровь не только в праздничные дни, да, но и как можно чаще быть активным донором. Активные доноры – это те люди, которые сдают 3 раза в год кровь, да, они могут следить за своим здоровьем, это очень-очень полезно для них. Під час акції волонтери вручали донорам невеликі подарунки та подяки. Також усі охочі мали змогу сфотографуватись на фотозоні. Станом на 11-ту годину в акції взяли участь 35 донорів.